Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про результати сесії Дніпропетровської обласної ради. В нашій студії перший заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату Євгеній Жадан. Вітаю вас! Доброго дня! Євгеній Жадан – перший заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату. Три вищих освіти – Дніпровський державний аграрний університет, економіст, агроном. Дніпропетровський університет внутрішніх справ, юрист. Кандидат наук державного управління. Одружений, має 5 дітей. Євгене, 14 лютого у Дніпрі, у Дніпропетровській обласній раді, пройшла чергова сесія. Які найважливіші рішення було прийнято і які обговорення були? Розкажіть, будь ласка. Дякую за питання. Ну, по-перше, хочу наголосити, що це була досить технічна сесія обласної ради. В першу чергу, основною причиною проведення був черговий етап медичної реформи. Ні для кого не є секретом, що сьогодні по країні крокує медична реформа, і вона потребує дуже багато роботи на рівні місцевого самоврядування з точки зору організаційної. Тому така термінова скликана сесія, вона в тому числі зумовлена тим, що нам потрібно було по деяким нашим ще вчора комунальним закладом медичним було прийнято рішення перейменувати їх в комунальне підприємство і привести до порядку їх статути, статутні документи для того, щоб вони до 1 квітня встигли зробити всі технічні свої і документальні дії для того, щоб долучитися до наступного року медичної реформи, тому що ми знаємо, що з 1 квітня буде друга модель фінансування медичних закладів. І от одна з основних причин було те, що ми, скажімо так, приводили до порядку документи, да, там і стан справ в наших медичних закладах. От. І, крім того, обласна рада розглянула декілька змін до програм, за якими працює обласна рада і обласна державна адміністрація. І деякі технічні питання, наприклад, перейменування Машинорізької раніше селищної ради, да, там зараз вже в новостворену громаду. Зрозуміло. На сесії депутати також проголосували за екологічні зміни, так? І вперше в області буде проведено моніторинг якості води і контроль за підприємствами-забруднювачами Дніпропетровської області. Розкажіть про це детальніше, які підприємства, можливо, знаєте, будуть перевіряти в першу чергу. Ну, якщо детальніше, то, по-перше, було внесено зміни до обласної програми екологічної. І це не є такі радикальні зміни, як ви говорите. Мова йде, якщо ми суто технічно підходимо до цього питання, мова йде про те, що обласна рада в програмі передбачила змогу виділення коштів на співфінансування з нашою екологічною інспекцією для того, щоб їх обладнання, в них багато досить якісного, да, там, і досить дорогого сучасного обладнання для того, щоб робити моніторинг, екологічний моніторинг. Але є велика проблема з тим, що в них немає деяких там технічних засобів раз і, як це правильно, витратних матеріалів для того, щоб ця лабораторія і ці засоби нормально функціонували. От ми разом з колегами прийняли рішення профінансувати екологічну інспекцію, а фінансується це в рамках меморандуму і домовленості. На минулому тижні було підписано меморандум між обласною радою і обласною адміністрацією за участі екологічної інспекції, згідно якого прийнято рішення і заплановано цілий комплекс екологічного моніторингу з сильним акцентом на моніторинг питної води. Що мається на увазі? Це моніторинг басейну Дніпра і моніторинг басейну річки Інгулець, з якого, ну, сьогодні отримує воду практично весь наш Дніпропетровський регіон, це Дніпропетровська область. І наших жителів дуже хвилює стан цих водозаборів. От, і, звісно,
ці зміни, які ми внесли на сесії в минулу п'ятницю, дадуть змогу зробити вже конкретні шаги щодо цього моніторингу. Буде створена робоча група, яка відпрацює там басейн Дніпровський, басейн Інгулецький, і ми побачимо, да, там, хто забруднює, якими забруднюючими речовинами забруднює, які основні проблеми. І ця робоча група повинна сформувати якийсь базовий перелік своїх пропозицій з точки зору того, що потрібно цим діяти. Тому що дуже багато різних видів забруднення. Це і забруднення промисловими підприємствами, це і забруднення малими підприємствами, підприємствами харчування, це і питання з ливневою каналізацією міст. Тобто їх дуже багато, цих питань багато. Ми з вами були свідками такої тривоги, яка була тиждень назад, зв'язана з пестицидами в Каховському водосховищі, з їх перевищенням норми у воді. От, на щастя, ця норма не перевищила норму допустиму для водозабору, який живить Апостолівський, Криворізький, Софіївський регіон. Але це привід для того, щоб там на особливий контроль, на особливий моніторинг взяти ці питання. Так, а якщо говорити про екологічні питання, то як ви вважаєте, чи взагалі в Україні технології захисту населення так від навколишнього середовища в Україні працюють чи ні? Ну, це, мабуть, питання таке досить філософське, риторичне, да, там, я можу сказати з свого боку, на мою думку. Ну, по-перше, стандарти, державні стандарти щодо екологічних норм, вони досить високі, досить жорсткі. Тому, мабуть, це питання, яке ви задаєте, воно більш лежить в площині виконання і додержання цих державних стандартів. Як самими суб'єктами там, підприємницької діяльності або іншої господарської діяльності з одного боку, і з точки зору контролю, да, там, органами, які покликані контролювати ці речі з іншого боку. В цьому є багато нюансів, є багато питань, є багато недопрацювань. От, і це питання, як ми тільки що обговорювали, зв'язане з моніторингом, воно і лежить в цій площині. Да, там, от, і зробити інвентаризацію проблем, які є там сьогодні, да, там, екологічних, з одного боку, і з другого, да, там, намітити собі, да, там, шляхи і питання, які потрібно вирішити, і під них підібрати інструментарій, і подивитися, що можна зробити силами самих підприємств, самих забруднюючих, що можна зробити силами обласного рівня, а десь потрібно буде долучати державу і державні інституції. Так, щодо екології, якщо ми почали з вами, то ви є депутатом Новоолександрівської громади. І нещодавно, у січні, 25 січня, наскільки я пам'ятаю, в Новоолександрівській громаді були проведені громадські слухання щодо будівництва товариством «Bioenergy Дніпро» біоелектростанції на базі наших очисних, яка буде переробляти в тому числі курячий послід. Ви, мабуть, чули, це великий розголос цієї події був, і громада, і мешканці громади проти цього будівництва, вони так висловилися на громадських слуханнях. Прокоментуйте взагалі. Так, я дійсно депутат Дніпропетровської обласної ради від двох громад. Від Новоолександрівської об'єднаної громади, від Сурсько-Литовської об'єднаної громади, виборчий округ, і от так, да, там свого часу склався на виборах у обласну раду 2015 року. Те, що стосується питання будівництва станції по біопереробці. Я дійсно також розумію, що ця ситуація дуже складна. От, спостерігаю за тим, як вона розвивається. У мене теж, як у депутата, є дуже багато питань. Більш того, у мене є вже цілий ряд звернень від жителів громади, є звернення від голови Новоолександрівської громади, від Олександра Олексійовича Візера. От, і дійсно населення, жителі дуже занепокоєні тим процесом, який сьогодні відбувається. На жаль, це я вважаю дуже серйозна проблема законодавства українського, полягає в тому, що сама громада, да, не мала можливості взяти ніякої участі, ніяк впливати на питання рішення щодо
доцільності, недоцільності будівництва такого підприємства на території громади, по-перше. А по-друге, саме головне, на сьогодні дуже великий дефіцит з точки зору розуміння ситуації в громаді. Там, що будується, от, що це буде за підприємство, які екологічні або інші ризики промислові і так далі несе за собою це будівництво. Тому що ті питання, які піднімалися на громадських обговореннях, досить гострі питання, вони в першу чергу зв'язані з екологічною складовою цього проєкту, з питанням тим, яке ми підняли, що люди взнали, що можливо там буде і переробка, в тому числі не тільки відходів, які є на Дніпроводоканаловському підприємстві, в тому числі буде долучена ще якісь відходи від переробки, якісь відходи сільськогосподарських підприємств. Цього громада раніше не знала, і це природньо викликало обурення мешканців. Більш того, там багато питань полягає в тій площині, як потенційний забудовник, як там інвестор цього проєкту отримав ці дозволи, от, як він пройшов екологічну експертизу. От, і ці питання підняли на громадському обговоренні з одної сторони, і ми на сьогодні очікуємо від Міністерства екології зворотнього зв'язку щодо наявності цих документів і щодо можливих ризиків для довкілля і для мешканців Новоолександрівської громади з одного боку. З другого боку, я як обласний депутат, отримавши ці звернення, також буду звертатись і готовлюся звернення до органів, які займаються регулюванням містобудівної діяльності, а також до екологічної інспекції з точки зору того, що громада повинна чітко розуміти, що відбувається і є якісь ризики, чи немає яких ризиків екологічних або будь-яких інших. Вони можуть бути не тільки екологічними, техногенними, промисловими та іншими. Будемо цим питанням займатися. Я вважаю, що мешканці громади, вони дійсно мають рацію в тому, що Олександрівська громада – це не полігон для того, щоб вирішувати питання, особливо, якщо це стосується переробки якихось відходів тваринництва. Звісно, так і є. А чи ви плануєте це питання піднімати на наступній сесії облради? Якщо буде така нагальна потреба, якщо ми будемо бачити, що ситуація розвивається не в той бік, який повинна розвиватися, якщо не буде чіткого розуміння того, що екологічні ризики зняті, якщо не буде відкритої нормальної позиції забудовника, якщо не буде відкритої нормальної позиції екологічної інспекції, безумовно, в тому числі, можливо, я буду використовувати такий інструмент, як звернення депутата до сесії або прохання до моїх колег ухвалити якесь рішення з зверненням до компетентних органів в цьому питанні. Можливо, порадити, що робити мешканцям громади, які живуть поряд з тим місцем, де планується ця станція, будуватися ця станція, до кого звертатись, які листи писати? Я, по-перше, вважаю, що мешканці громади, вони молодці, вони дуже досить організовано діють, вони прийняли дуже жваву участь в обговоренні цього питання, яке було на відкритих слуханнях. От, вони залучили до цього і голову громади. Я бачу, що голова громади включився в роботу щодо цього питання. От, вони не байдужі, у них є засоби своєї самоорганізації, які вони досить успішно користуються. Дуже багато звернень, я знаю, пішло до всіх органів, які займаються регулюванням цього питання, до екологічної інспекції, до мене вже зайшли звернення. От, голова громади займається цим питанням. Тому я думаю, що жителі на вірному шляху. Друге питання, що нам потрібно разом з жителями добитись чітких відповідей, чи є в нас є ризики екологічні, якщо вони є, як їх уникнути. Зрозуміло. А як взагалі ви комунікуєте з мешканцями Новоолександрівської громади і Сурсько-Литовської? Які методи використовуєте? Я депутат з 2015 року, і дуже багато насправді методів комунікації. По-перше, там в усіх громадах є приймальня обласного депутата Жадана Євгенія, і дуже багато людей звертається своїми питаннями, самими різними. І хорошими, і поганими, і життєвими. І це один з каналів комунікації, який працює на постійній основі. Я приймаю участь в житті дуже багатьох
комунальних закладів однієї другої громади. У мене прекрасні відношення із колективами шкіл, дитячих садочків, амбулаторій, сільських рад одної і іншої громади. От і сьогодні там, ну, комунікації, чого-чого там, а дефіциту комунікації я точно не відчуваю, да, там, на території або громад мого виборчого округу. Дуже багато проблем піднімають жителі там, да, і тому дуже багато приходиться працювати в цьому напрямку. Волоський округ, до речі, дуже добре відгукується про вашу роботу. І, як нам відомо, за 4 роки в цьому окрузі було зроблено капітальний ремонт у школах, дитячих садках, так, збудували головні водні магістралі. Чим саме допомогла обласна рада? Дякую жителям Волоського, якщо є дійсно такі, там є такий обратний зв'язок. Що стосується, ну, в минулому Волоської сільської ради, да, там, яка об'єдналася разом з Новоолександрівською до об'єднаної громади Новоолександрівської, багато зроблено і в усій громаді, і в тому числі на території бувшої Волоської сільради. Ви правильно озвучили ці проекти. Я їми горжусь, цими проектами, і тим, що я до них мав участь, і тим, що обласна рада використала свій ресурс для того, щоб саме на цій території реалізувати ці проекти. Предметом особливої гордості є реконструкція Волоської середньої школи. От, два етапи. Ми спершу зробили тему модернізацію школи, потім зробили внутрішній ремонт, і сьогодні вийшли на третій етап. Сьогодні в Волоській, на території Волоської школи будується друга черга. Вже така, ну, це вже не ремонт, це повноцінне будівництво. Для мало того, для Волоського таке, ну, дуже масштабне будівництво. Там баштовий кран, да, там стоїть серед Волоського. Там, да, там як така сьогоднішня прикраса і символ змін, які йдуть у громаді і в Волоському. І це буде такий вже, да, там навчально-виховний комплекс повноцінний з спортивною залою, з місцем для і шкільного процесу, да, там навчального, і позашкільного процесу виховання дітей. І це буде такий, да, там це буде, я певен, дійсно прикраса Волоського. Крім того, в Волоському вже реалізован проєкт по відновленню водопостачання, черга за чергою. Це сперва саме Волоське, потім Майорка, Ракшівка. Сьогодні практично повністю вирішене питання водопостачання цього регіону. І це такий, ну, досить масштабний, досить дорогий і складний проєкт з точки зору його реалізації. Ми його реалізували. Також за кошти обласної ради повністю реконструйовано і модернізовано дитячий садочок у Волоському. Сьогодні це сучасна, да, там сучасна будівля, от, реконструйована, в якій сучасні меблі, сучасне обладнання, сучасне кухонне обладнання. І це сьогодні вже дитячий садочок, який приємно зайти. От, я пам'ятаю цей дитячий садочок, в який я прийшов у 2015 рік. От, і Юлія, завідувачка дитячого садочку, мені показувала, як оце, да, там, на стану на 2015 рік. Рік, то сьогодні ти заходиш в дитячий садочок і розумієш, що це так, як повинно бути. Ну, от, крім того, реалізовано багато проєктів по ремонту вулиць, по асфальтуванню вулиць, по приведенню вулиць в нормальний стан для організації проїзду. Реконструйований офіс старости з силами громади. Тому, ну, Волоське, ну, як на мою думку, дуже багато уваги, да, там отримало від мене як обласного депутата, і дуже багато фінансування від обласної ради. Волоський округ, і взагалі Новоолександрівська громада – це показова громада, так, по Дніпропетровській області. Ну, я б назвав її одною з показових громад. Одною з успішних. Да, в тому сенсі, що на прикладі Новоолександрівської громади, ну, досить легко презентувати, да, там оцей симбіоз успішної роботи успішної громади, самодостатньої громади, да, там, і співпраці її з обласним рівнем і навіть з державним рівнем. Тому що дуже багато проєктів профінансовано коштами самої громади, дуже багато проєктів профінансовано коштами обласної ради, багато проєктів, які співфінансуються, наприклад,
іде будівництво нового, да, там з нуля, супер сучасного дитячого садочку в Старих Кадаках. От це будівництво йде на умовах співфінансування. Левова частка там бюджету, звісно, обласного, але громада також приймає участь своїми коштами. Такий же приклад по Волоській школі є співфінансування. Започатковано будівництво, ну, дуже великого, дуже амбітнього проєкту. Це будинок культури, скажімо так, це така робоча назва його. Ми ще, да, там думаємо на цьому. Це в Волоському також буде? Ні, це в Новоолександрівській громаді. Дуже багато відремонтовано на території Новоолександрівської громади також вулиць. От, і коштом обласної ради, і коштом громади. І тому ви праві, от Новоолександрівська громада, вона є таким прикладом дуже успішної роботи і громади, і її співпраці з обласними, з державним рівнем, тому що деякі проєкти профінансовані в тому числі за рахунок фонду регіонального розвитку держави. В чому секрет цієї громади? Як так за 4 роки так дуже багато змін сталося? Ну, мабуть, такого універсальної відповіді, універсального секрету я вам не розкрию. Це, ну, по-перше, ну, кропітка робота із точки зору формування громади. Це було непросте питання, да, там об'єднання Волоської сільської ради з Новоолександрівською сільською радою. Такі, ну, все-таки на базі Новоолександрівської ради. Це було непросте рішення депутатів Волоської ради свого часу. І там моя подяка як депутата попередньому голові Волоської ради Малаканову Віктору, який тоді прийняв мужнє рішення там, да, там, і там пішов не шляхом амбіцій, да, там, от, амбітні якоїсь позиції, а пішов шляхом інтересів саме Волоської громади, і вони тоді прийняли таке рішення. Завдяки цьому ця громада з'явилась, вона стала самодостатньою. Друге питання – це команда і сьогоднішнього голови, і старости Волоського, і це команда всієї сільської ради об'єднаної громади, яка сьогодні дійсно складається з таких професійних людей, які живуть своєю справою, живуть громадою. От, і це дає свої та, там, результати. От, і, звісно, це все співпало, да, там, з процесом децентралізаційної реформи, яка дала інструментарій, яким ця команда, ми всі разом, я вважаю, досить ефективно скористалась, і сьогодні бачимо результат. Зрозуміло. Але є і проблеми, так, в громаді, ще які не вирішені. Наприклад, ми знаємо, що не в усіх селах Новоолександрівської ОТГ є централізоване водопостачання. Це село Дніпрове. Я знаю, що жаліються і з села Кодаки щодо води, щодо питання води. Взагалі, чи є якісь плани наступних дій, можливо, на цей рік по вирішенню цих питань? Так, ну, без проблем не живе жодна громада. Що стосується проблеми водопостачання, ми вже піднімали з вами це питання в процесі нашого обговорення. Дуже багато зроблено з точки зору водопостачання. Сьогодні там, ну, там, мабуть, 90-95% Новоолександрівської громади забезпечено централізованим водопостачанням. І ми за останні 4 роки, я вважаю, зробили такий прорив, да, там, закривши питання водопостачання Волоське, Рекшівка, Майорка. От, сьогодні дійсно в Дніпровому, сьогодні дійсно в частині Старих Кадаках ще є питання з водопостачанням або з його якістю. І, безумовно, ми разом з громадою, разом з селищною радою будемо працювати там над питанням проєктування в Дніпровому. Це дуже дорогий проєкт з точки зору громади та й з точки зору області. Трохи легше фінансувати проєкти там, де проживає багато людей, да, там, де є великий, ну, і велика така потреба, і велике споживання, да, там, води. З Дніпровим, ви самі знаєте, є проблема, це, ну, і площа розтягнута з Дніпрового, і кількість мешканців. От, це, ну, досить дорогий, амбітний проєкт, але ми вважаємо, що там в наступні 3-4-5 років ми повинні також це питання вирішити. Для цього будемо шукати кошти і джерела фінансування під цей дорогий, але амбітний проєкт. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, якби ви були міністром або прем'єр-міністром, що б змінили в першу чергу в нашій країні? Ну, ви задаєте питання, які, по-перше, мабуть, потребують, можливо, додаткової, а можливо, і не одної передач, і не одної години ефіру. От, в нас ще 5 хвилин є. Так.
важко мені з моєї позиції обласного депутата, да, там зразу видавати покрокову інструкцію, щоб я зробив, будучи міністром або прем'єром, для того, щоб змінити щось в країні, тому що ну, дуже велика кількість людей працює над цим питанням, да, там, і ці зміни йдуть, ну, скажімо так, з різним темпом там, і з різною результативністю. Намагатимусь відповісти на ваше питання, але там від зворотнього. Від тих питань, які більше всього хвилюють моїх виборців, да, і мешканців Новоолександрівської, Сурсько-Литовської громади та всієї Дніпропетровської області України, мабуть. От, ну, перше питання – це питання пенсійного забезпечення. І це, ну, мабуть, сьогодні там сама болючіша точка України, в якому плані, тому що сьогодні рівень пенсій, да, там рівень доходів пенсіонерів, враховуючи, да, там практично повне перекладення на їх плечі проблем, зв'язаних з комунальними тарифами, з газопостачанням, з електропостачанням. От сьогодні це питання, да, там, ну, мабуть, саме складне там і саме нагальне і гостре в нашому суспільстві. Тому мабуть, я б сконцентрувався саме на цій реформі, на реформі пенсійній, і виводив би доходи пенсіонерів на зовсім інший рівень, тому що сьогодні пенсіонери, ну, я би не сказав, що це вони живуть, да, там вони виживають, і це є велика проблема. Звісно, з таким рівнем заробітної плати. Да, і це головний акцент, да, там, на який би я б там наголосив в своїй роботі, як ви кажете, да, там, будучи там на якійсь теоретичній посаді. А насправді ми чітко розуміємо, що в країні дуже великий, ну, пласт проблем є практично в будь-якій галузі, на будь-якому напрямку, і дуже багато, ну, ще потрібно міняти. Дуже багато питань потребують корінних змін, корінних реформ. Деякі з них почали впроваджуватись в Україні, а деякі, на жаль, ну, навіть ще сьогодні там, да, там знаходяться там на стадії розробки, або про які взагалі зовсім ніхто не думає. Тому що, наприклад, там, да, там чіткої відповіді від сьогоднішнього Кабінету міністрів щодо пенсійної реформи від Верховної Ради її немає, да, там нема розуміння, то там через рік, через три, через п'ять, що буде на цьому напрямку робитись, там, да, там чого очікувати тим же самим пенсіонерам. Вже, ну, наголошую, цих питань набагато більше, чим ми зараз обговорюємо. Дякую вам дуже за експрес-відповідь. І вважаю, що ми ще з вами зустрінемось і продовжимо нашу бесіду. А я нагадаю, що в нашій студії був перший заступник Дніпропетровської обласної ради, голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату Євгеній Жадан. На все добре. Дякую.